У 2021 році між підприємством «Миколаїв Електротранс» та консорціумом у складі «Белкомунмаш» і товариством з обмеженою відповідальністю «БКМ Україна» була укладена контрактна угода щодо постачання та обслуговування тролейбусів з автономним ходом, розповідає заступник директора «Миколаїв Електротрансу» Микола Копійка. За його словами, білоруська компанія не поставила жодного тролейбуса до Миколаєва. Листом від 28 лютого 2022 року ТОВ «БКМ Україна» повідомила нас про настання форс-мажорних обставин та як наслідок неможливості виконання контракту і перенесення терміну поставки до закінчення воєнного стану. Враховуючи основну необхідність у оновленні комунального транспорту та його недостатність для забезпечення потреб містян, а також неможливість мати господарські відносини з країною, яка підтримує агресора, нами було ініційовано розірвання контракту в односторонньому порядку. Однак ТОВ «БКМ Україна» звернулася з позовом до суду та у січні минулого року визнала одностороннє розірвання контракту недійсним. Микола Копійка розповідає, після звернення обласної прокуратури із позовом до суду «Миколаїв Електротрансу» вдалося розірвати контракт і повернути майже 500 тисяч євро авансу, сплаченого раніше білоруській компанії. Товариство запропонувало нам поставити інші тролейбуси, технічні характеристики яких, пасажирам мізки, запас автономного руху та максимальна швидкість відрізнялась від передбачених контрактом. Людмила Жмура розповідає, підприємство «Миколаїв Електротранс» було змушене виконувати умови кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку і сплачувати відповідні платежі, при цьому не отримуючи тролейбуси. Господарським судом Миколаївської області закрито провадження у справі за позовом керівника окружної прокуратури міста Миколаєва в інтересах держави в особі Миколаївської міської ради та комунального підприємства міської ради «Миколаїв Електротранс» до товариства з обмеженою відповідальністю «БКМ Україна», а також відкрито акціонерне товариства «Керуюча компанія холдингу «Белкомунмаш» про постачання 12-метрових низькопідлогових тролейбусів вартістю близько 167 мільйонів гривень у зв'язку з тим, що сторони добровільно розірвали цей контракт. Розірвавши договір, «Миколаїв Електротрансу» вдалося зберегти 167 мільйонів гривень кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку, говорить Микола Копійка. За його словами, у 2024 році підприємство уклало договір з вітчизняною компанією «Політтехносервіс». Нині у Миколаєві курсує 5 тролейбусів з автономним ходом, та ще 26 місто має отримати за договором до травня 2025 року, розповідає чоловік. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.